Відремонтовані дороги, школи, сквери з сучасними дитячими майданчиками, прибрані вулиці з квітучими клумбами. Так другий рік живе 17 сіл на Кіровоградщині, що одні з перших утворили Приютівську об'єднану територіальну громаду Олександрійського району. По всіх показниках ми є стабільною і самодостатньою територією. Ми відкрили першу в Україні сільську амбулаторію. Десь будуємо дороги, десь ремонтуємо школи, десь реалізуємо проекти по енергозбереженню, наприклад, встановлюємо теплові насоси в деяких закладах освіти. Приютівська громада об'єдналася у 2018-му з бюджетом у понад 100 мільйонів гривень, успішно розвивалася, допоки Кабінет міністрів не вирішив її переформатувати. Від'єднати від території дві сільради, а це 7 населених пунктів. Відтак 2,5 тисячі людей мають стати жителями Олександрії. Селян ця звістка збентежила. Так ми ніхто ж не знав. А ви б хотіли, щоб вас запитали? Ну, звісно. Виконати рішення Кабміну юридично неможливо, впевнена староста спільної території. Населення села Головківка висловилось за те, що приєднати саме до селища Приютівка. Тому звістка, яка стала нам відома 13 травня, для нас дійсно шокуюча, адже ми не розуміємо, як зараз можливо від'єднати від живого організму частинку, тому що, по суті, зараз Головківської сільської ради не існує. Ми зараз старостинський округ і не юридична особа. І для нас, ну, в частності для мене, це дійсно незрозуміло, як можна ці дії виконувати. За переформатуванням Приютівської громади стоїть Олександрійська міськрада, впевнений керівник ОТГ. Каже, місто намагається зберегти у своєму складі інше селище Олександрійське. Воно з 60-х років є територією Олександрії і весь цей час фінансується з міського бюджету, але не має спільної межі. За селище дійсно боровся, погоджується Олександрійський міський голова, однак запевняє, на територію Приютівської ОТГ не зазіхав. От селище Олександрійське, да? Вот, да. Зони землі промисловості, які ми просили, віддайте нам. Но Головківка і Приютівка, вже Приютівка показала, що це їхнє їм з'єднання треба. Звісно, я обращаюсь во всі інстанції, прошу, оставте селище Олександрійське в составі Олександрії. І не прийняли таке рішення, що присоєдні путем того, щоб Головківка, Ізмайловка, і тоді при такому варіанті може поселок Олександрійський бути в составі міста Олександрії. Через від'єднання двох сільських рад Приютівська ОТГ втратить щонайменше чверть бюджету, адже на спірних землях розташовані потужні сільськогосподарські підприємства. Та й чи матимуть селяни у складі міста переваги, також у громаді мають сумнів. Зараз для нас все зрозуміло, адже ми проживаємо в селі, так і проблеми міських жителів і сільських жителів – це дві великі різниці. Найлегший спосіб урегулювати територіальний спір – внести зміни до закону України про обов'язкові територіальні межі, вважає керівник Приютівської громади. Якщо цього не станеться, розпорядження Кабміну оскаржуватиме в суді. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. На півкілометра розлетілися б уламки в разі здетонування боєприпасів, які знайшли у Вільшанському та Новоархангельському районах. На мінометні міни німецького зразка діаметром 50 мм натрапили місцеві жителі під час робіт у полі. Щороку на території області піротехніки вилучають і знешкоджують понад 700 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Найчастіше вибухонебезпечні предмети по аналізу залучень знаходяться у Новоархангельському районі, Новгородківському, Знам'янському районі та на території міста Кіровограда і Кропивницького району. Після того, як ми отримуємо заявку, група піротехнічних робіт виїжджає на місце виявлення, обстежує дану територію, вилучає вибухонебезпечні предмети і транспортує їх на підривний майданчик, де вони знешкоджуються встановленим способом. Підозру за фактом зловживання службовим становищем оголосили керівниці держпідприємства «Червоний землероб». За даними слідства, директорка підприємства укладала договори та додаткові угоди про реалізацію зернової продукції. Проте ціни на неї вказувала нижче ринкових. Відтак, держава недоотримала понад 70 тисяч гривень. Натомість приватне підприємство безпідставно отримало пільгу на ту ж саму суму.
Наразі керівнику державного підприємства оголошено підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. У справі триває досудове розслідування, яке здійснює слідчого управління Нацполіції в області. У разі доведення вини керівнику підприємства загрожує покарання від 3 до 6 років позбавлення волі. Натомість директорка підприємства Олена Злобіна прокоментувала ситуацію так. Справа порушена ще в 2018 році. Ця справа базується на експертизі. Вони подали на експертизу документи про те, що я продала врожай 2017 року. А насправді це були договори на врожай 2016 року, який був вже зіпсований частково. Це був врожай 2016 року, наполовину зіпсований, тому він був проданий трохи за заниженою ціною. Місяць не працює відділення Ощадбанку у Дмитрівській громаді. Через це люди не можуть отримати пенсії, вчасно розрахуватися за комунальні послуги чи сплатити за кредитами. Я отримую пенсію на карточку Ощадбанк. От в даному випадку зняти налічне без комісії не представляється можливим здесь. Нужно їхати в Знам'янку, потратити какие-то средства, конечно, потратить время. Чем ехать? А сообщения у нас, как сейчас знаете, нет и неизвестно, когда будет. Аби здійснити платежі, люди змушені їхати до райцентру за 40 гривень в обидва боки або вистояти чергу на пошті. Оце почта. Ми коло почти платимо це сейчас всі услуги. Очередь аж от сюди. По одному запускають. Ми цілий день можемо простояти і не заплатити, тому що нерви не видержують. Це добре, як сонечко, як хороша погода, а як холодно, попробуй тут вистояти. Ми сьогодні зібралися тут, щоб отстояти, щоб наш Ощадбанк робив. В умовах кризи економічної, в умовах ось цього пандемії, оцій, закривати банк і державний, то кого ж вони підтримують? Через припинення роботи відділення банку під загрозою зриву відкриття центру з надання адміністративних послуг. Згідно з умовами меморандуму, який громада підписала з європейськими партнерами, у ЦНАПі мають бути всі зручності. Центр запланувало облаштувати на першому поверсі сільради через коридор від Ощадбанку. Він має обслуговувати всіх жителів громади – 6400 людей із 9 населених пунктів. На даному етапі що мені робити? Піднімати питання про скасування меморандуму між Дмитрівською сільською радою і ЮЛІДом. Тому що, якщо цього не зробити, то якісних послуг ми своєму населенню на території сільської ради надати не зможемо. Уперше про те, що відділення мають намір закрити, громаду повідомили у лютому. Прислали нам протокол зустрічі представників філії Кіровоградського обласного управління «Ощадбанк» з громадою села Дмитрівки. І ця зустріч нібито відбулася 27 лютого. Але це все неправда. Ніякі представники до нас не приїжджали. Тому не зрозуміло, на якій підставі сільська рада повинна була підписати цей протокол. Тоді в Ощадбанку заявили – відділення нерентабельне. Сільська рада запросила звіти, але їй відмовили. За розвитком цих подій слідять ветерани, громадські організації, і тому я, як сільський голова, запевняю, що буду боротися до останнього, як у народі говорять, до останнього патрона, поки нам фінансово не докажуть, що ця філія не рентабельна. CBN скерувала до центрального офісу Ощадбанку кілька запитів і чекає на коментар. Тим часом жителі Дмитрівської громади готові вдаватися до акцій протесту. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Фотоконкурс дитячих посмішок стартував у Знам'янці. Ініціювали його у мерії до Дня дітей 1 червня. Світлини вже приймають, їх слід подавати в електронному вигляді до 22 травня. Головні вимоги – фото має бути якісним. Кожен учасник може надати тільки одну портретну світлину. Також разом із фото треба повідомити ім'я учасника і телефони батьків. По завершенню оберуть 10 переможців, їм обіцяють подарунки.
За даними синоптиків, у середу 20 травня очікується погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 15 до 17 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.